У нас є все для того, щоб прибрати особовий склад з лінії бойового зіткнення. І насправді це та основна проблема, з якою ми зараз стикаємося. Тому що мобілізація провалена. А у нас не вистачає особового складу на лінії бойового зіткнення, тому що більшість підрозділів укомплектовано на 30-40%. Ми починаємо забирати з повітряних сил. Але при цьому кількість повітряних атак збільшується, маршрути руху збільшуються. Тобто ми кажемо про те, що стратегічно треба мислити. Ми прибираємо на лінію бойового зіткнення особовий склад з тилу, і в тилу не можемо закрити повітряний простір. Не зможемо закрити повітряний. Поки що закриваємо. Але все одно це як напрямок. Тому я і зазначив, що лінія дронів могла з'явитися в 2024 році.